Фестиваль «Homo Ludens» – «Людина, що грає», який тривав з 1 по 8 жовтня, урочисто закрили у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі. Крім українських, у фестивалі взяли участь, хоча й дистанційно, колективи з Болгарії, Грузії, Литви та Польщі. Подробиці культурної події кореспондентам Суспільного розповіли учасники фестивалю та актори. Учасник фестивалю Павло Осіков з Кривого Рогу говорить, що виступав спільно із колегою з Херсонщини Андрієм Бугуном. Каже, коли заповнили форму для участі у фестивалі, ще не знали, що зможуть виступити. Це для них перший міжнародний фестиваль. Сам факт, що ми сюди приїхали, не без пригод, я думаю, як і у кожного, хто добирався сюди. І не дивлячись на те, що тут були прильоти, фестиваль все одно відбувся, люди грали, глядачі приходили. І це дуже круто, що в такий непростий час люди об'єднуються, і їх об'єднує і театр, і мистецтво. Керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього драматичного театру, акторка Марина Васильєва, говорить, що 14 колективів взяли участь у фестивалі дистанційно, зігравши на власних сценах. Їх оцінювали за записами. 11 вистав були представлені на миколаївських сценах. Закривала фестиваль моновистава «Проста українська скіфська баба», яку зіграла Марина Васильєва на сцені в укритті. Звісно, до початку повномасштабної війни сцени в укритті не існувала в нашому театрі, і саме покази вистави на сцені в укритті додають такого, ну скажімо так, відчуття того, що попри те, що у нас відбувається фестиваль такого міжнародного рівня, але в країні йде війна. І ми дуже щасливі від того, що деякі колективи, це Хмельницький театр, це Криворізькі колективи, доєдналися, і наш театр, звісно, також доєдналися до участі у фестивалі саме із воєнною тематикою. Низький уклін їм за це. Професор, кандидат мистецтвознавства Василь Неволов, який очолив експертну раду фестивалю, говорить, що брав участь у усіх фестивалях Homo Ludens. Цього року особливо відзначає сцену в укритті, що допомогла Миколаївському театру продовжити роботу і творчий розвиток. Також називає важливим долучення до фестивальної програми літературної сцени Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, проведення науково-практичної конференції, присвяченої театральній педагогіці, та участь різноманітних колективів з багатьох міст України і з-за кордону. Кожен колектив, включаючи найменші, тільки народжені війною, він приніс своє відчуття часу, свою наповненість. І разом вони створили такий дивовижний букет, таку потугу підтримки, єдності і спротиву, що ствердили головну думку. Ми уже, по суті, мистецьким фронтом виграємо війну. За підсумками фестивалю були відзначені переможці по номінаціях. 10 українським та 4 іноземним театрам, які брали участь дистанційно, присудили звання лауреатів 12-го плюс 1 фестивалю «Homo Ludens». Фестиваль «Homo Ludens» з 2017-го відбувається що 2 роки. Отже, наступний запланований на 2025-й. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.